йдемо в Балім, розкладаємо задні сідушки, бо я в Балім другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати. Все. І мінімум дві хати бати. Я хочу дві, ну, я вважаю, 2,5 кецків можемо в карман. Поліція ліквідувала організовану злочинну групу, яка на замовлення спалювала будинки громадян по всій країні. Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від 500 до 3 тисяч доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Зловмисники закидували будинки коктейлями Молотова і фільмували усе це на камеру для замовників підпалу. За такою схемою встигли пошкодити 4 квартири та 5 будинків у 6 областях країни. Оперативники департаменту карного розшуку встановили осіб організаторів. Ними виявився 26-річний та 20-річний мешканці Київської та Чернігівської областей. Для виконання брудної роботи вони залучили 9 мешканців Київської та Житомирської областей віком від 17 до 34 років. Пробував підпал по заказу. Треба було закинути на 3 коктейлі, зняти на відео. Які кошти ви отримали за це? 2000 доларів. Слідчі Нацполіції провели 24 обшуки за місцями проживання учасників злочинної групи. В ході обшуків було вилучено понад 10 тисяч доларів, боєприпаси, мобільні телефони, на які фільмувалися вказані злочини та приймалися замовлення. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі.